Вітаю, час дізнатися останні події Вінниччини. Вчора ввечері померла громадська активістка, почесна громадянка Вінниці, урядовий уповноважений з прав осіб з інвалідністю та заслужений працівник соціальної сфери України Раїса Панасюк. Вона створила і протягом багатьох років очолювала громадську організацію «Гармонія» та Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Також з її ініціативи в місті запрацювала служба перевезення людей на візках. Останнім часом Раїса боролася з онкологічною хворобою і перенесла кілька операцій. Прощатимуться з пані Раїсою завтра о 14-й в будинку офіцерів. В обласному центрі оголосять день жалоби. З 1 жовтня буде заборонено проїзд для приватного автотранспорту по вулиці Соборна у зв'язку з відкриттям Київського мосту. Попереджувальні знаки встановили в 4 місцях – при в'їзді на Соборну з площі Гагаріна, на повороті на вулицю Театральна, на перехресті з вулицею Микола Оводова та на в'їзді на Соборну з Центрального мосту. За 9 місяців поточного року на Вінниччині з неплатників аліментів стягнуто 64 мільйони 480 тисяч гривень, з них майже 20 мільйонів за рахунок ініціативи «Чужих дітей не буває». Два пакети змін до відповідного закону посилюють відповідальність за несплату аліментів. Це обмеження прав боржників щодо користування транспортними засобами, виїзду за кордон, право на полювання та користування зброєю. Якщо борг не сплачується більше року, суму збільшують на 10%, більше 2 років – на 30%, більше 3 років на 50%. Аліменти чоловік виплачувати не захотів в тому розмірі, якому він повинен був виплачувати. Мені назначили, значить, на суду ви сказали, щоб доплатити 1/3 від його заробітка. З заводу він розрахувався за того, щоб не платити мені аліменти. Сказав, що були великі борги. Борги в нього були 37 тисяч. Обращалася в виконавчу службу. Мені, значить, сказали, що треба піти в себе по місту жительства, піти, значить, в міліцію, написати заяву. Його притягнуть. Благодаря цьому закону його обмежили в виїзді за кордон, бо він їздив. Він зараз проситься, молиться, йому запретили, і виплатив він мені всю суму сповна. Відповідно, рішення суду було прийнято в 2016 році про те, що батько має сплачувати 1/3 доходу дитині аліментів, але він не сплатив ні одної суми, поки не вступили зміни в законодавстві щодо посилення відповідальності боржників аліментів, на що виконавча служба зробила батькові арешт на вождіння транспортного засобу, і було арештований автомобіль, відповідно, він місячний термін сплатив всю суму, яку не міг сплатити 4,5 роки. Вінницькі степістки Яна Лісова та Євгенія Дудник та Насюк вибороли першість на українських змаганнях зі степу і вже наприкінці листопада поїдуть до Німеччини на чемпіонат світу. Як вінничанки тренуються, які родзинки готують для глядачів, розкаже Руслана Ткачук. Вистукувати шлях до перемоги дівчата почали з дитинства. Ми брали участь, перш за все, в всеукраїнських змаганнях десь з 2014 року. І майже завжди ми брали золото в категорії тріо, і в категорії соло я привозила і золото, і срібло, і бронзу. Ну, тобто на всесвітні змагання попадають ті, хто зайняли перше, друге і третє місця. От, ми ще ні разу не вилітали якби нижче третього місця, тому майже кожен рік з 2014 року ми попадали на всесвітні змагання. Ті, що пишуть музику ногами, саме так кажуть про колектив вінницьких степісток «Flame Tap». Усе почалося із чемпіонату України зі степу, котрий нещодавно проходив в Одесі, де дівчата вибороли першість. Однак вже зовсім скоро, в кінці листопада, вінницькі степістки дадуть лиха за каблуком на чемпіонаті в Німеччині. Приїжджають світові зірки степу. Це люди, які розуміються, тобто вони чують ритми, вони розуміють, що це не просто танець, це ще музика. Ми її робимо своїми ногами. Тому ми саме в цьому чемпіонаті приймаємо участь. До
До підготовки до чемпіонату України, кажуть дівчата, підійшли креативно. Хоча ми дуже різні за своїми характерами, але ми хотіли от єднання в номері, і саме під цю музику, під Даху Браху, вона підійшла нам емоційно. Ми зійшлися в цьому танці, ми його відчуваємо дуже добре разом, тому під неї. Це українська музика. Ми хочемо продвигати і український стиль в степі. Чим вражатимуть німецьку публіку цієї зими, танцівниці вже знають. І кожну вільну хвилину присвячують тренуванням. Нині збирають гроші для поїздки. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини. Понад 4 тисячі набоїв зберігав житель Козятина. За словами начальника тамтешнього відділення поліції Олега Швеця, поліціянти провели санкціонований обшук квартири 39-річного жителя райцентру. В одній із кімнат виявили 16 набоїв та запал гранати. В господарському приміщенні, яке належить підозрюваному, правоохоронці вилучили 4 металевих коробки з набоями калібру 9 мм. Джерело придбання боєприпасів та мета їхнього зберігання встановлюється. Це вся інформація. Більше розповість мій колега Валерій Кузнєцов о 17-й годині. Не пропустіть, я ж прощаюсь і бажаю вам лише приємних новин.